Так, ти ще сьогодні починав ранок про Буданова, про чергову його відзнаку. Так от, Слава мав на увазі те, що слідчий комітет Російської Федерації висунув заочні звинувачення у тероризмі начальнику головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилу Буданову і також командувачу військово-повітряних сил Миколі Олещуку та командиру 383-го окремого полку дистанційно керованих літальних апаратів Сергію Бурденюку. Про це повідомляє ТСН. Слідчі країни-терористки стверджують, що зібрали беззаперечні докази причетності українських командирів до більш як сотні атак російських і тимчасово окупованих регіонів безпілотниками. Серед фігурантів у окупантів значиться також командувач військово-морських сил України Олексій Неєшпапа.